Вітання глядачам телеканалу НТА. Ви дивитесь новини. Мальва Вовк в студії. За вікном 25 січня. День був багатим на події, і про найголовніші ми розповімо вам уже за мить. Маршрутка з пасажирами протаранила металеву огорожу. Причиною ДТП став пішохід, який перебігав дорогу у невстановленому місці. Водій автобуса зумів уникнути наїзду на правопорушника, але не впорався з керуванням і був змушений виїхати за межі проїжджої частини. Ніхто з пасажирів автобуса не постраждав, обійшлися переляком. Чоловіка, який вибіг на проїжджу частину, затримали патрульні поліцейські. Прощаємося з ДАІ, зустрічаємо патрульну поліцію. У Львівській області на постах і трасах усіх працівників ДАІ замінять полісмени. Такий досвід вперше впровадили саме на Львівщині. Тут патрульна поліція перекриє близько 500 кілометрів доріг. Натомість автоінспекцію як державний орган ліквідовано. Як функціонуватиме новий патруль, дізнавалися наші журналісти. Водії більше не бачитимуть представників ДАІ на дорогах Львівщини, адже відтепер на всіх постах та основних ділянках траси працюватимуть полісмени. Розпочали зі Львівщини, бо саме звідси надходило найбільше скарг. Щоб виправити ситуацію, полісмени за 2 тижні організували дорожню патрульну поліцію. Траси обслуговуватимуть 30 поліціянтів на 12 машинах. Вони дуже короткое время подготовились. У них вже був спеціальний інструктаж, тренінги, і я думаю, що вони виконують основну задачу. А основна задача – це сервіс гражданам України. Патрулювати, захищати, служити народу і все. Закінчились времена, коли гаишники вимагали гроші. Вибирали кращих з кращих. Голова Національної поліції України Хатія Доконаїдзе знає патрульних особисто, тому запевняє у професійності. Усі полісмени вправно керують авто та уже набили руку в оформленні протоколів. Кажуть, що цілком ознайомлені з обов'язками, тому не вбачають труднощів у новій роботі. Реагувати на порушення, забезпечувати дотримання правил дорожнього руху. Якась допомога людям, громадянам, які будуть необхідно, якщо якимось буде необхідна допомога. Патрулі в нас двоє інспекторів буде. Ось будемо їздити постійно в русі. Ми знаходимося. Будемо їздити повністю по квадраті патрулювання. Дивитися, патрулювати. Львівське управління поліції чекає швидких та головне якісних змін. От наша присутність на трасах — це допомогти тим людям, які потрапили в ДТП і є потерпілі. Тобто надати першу медичну допомогу, викликати швидку обов'язково, і, звичайно, максимально звільнити місце ДТП для приїзду інших транспортних засобів. Працюють патрульні не лише в русі, а й на постах. Тут у них особливі обов'язки. Старший пункт це буде контролювати і передавати оперативну інформацію в нашу чергову частину у Львові про перебування того чи іншого транспортного засобу нашого на лінії. Зв'язатись, координувати, викликати відповідні служби. Координація, в першу чергу. Ряди патрульних планують невдовзі поповнити новими кадрами. Працівники ж уже колишньої ДАІ пройдуть жорстку переатестацію. Що спонукало на такі рішучі зміни, розповіла голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Набор в Львові буде дуже скоро. Я зараз точну дату не можу назвати, тому що треба підготуватися, треба вже зібрати тих лікторів. У нас є резерв по Львові. Ви знаєте, що коли ми проводили відбір патрульної поліції в Львові, у нас є резерв, около десь 100 чоловік, які можуть продовжити учебу і стати поліцейськими, патрульними поліцейськими. Но в основном хочу сказать, что до мая все трассы, которые соединяют основные города Украины, где будет задействована патрульная полиция, там тоже будут патрулировать патрульные полицейские, так называемые traffic police, highway patrol police, которые существуют и есть такая практика во всем мире. Я уверена, что больше и больше молодых, хороших, честных людей будут привлекаться в Национальную полицию Украины. Наши двери открыты, мы скоро будем объявлять конкурс не только на патрульную полицию, но и на участковых, наследователей. И я думаю, что учеба, практика, работа станет основным
основной задачей для патрульных полицейских. Патрульные полицейские не стоят. Когда они патрулируют, они не стоят, они постоянно в динамике, они патрулируют. Конечно, те функции, которые есть везде у патрульных полицейских, это следить за порядком, следить за дорогой, за трассой, обслуживать ДТП, оформлять ДТП, протоколы и так далее, и так далее. Тоже они будут задействованы на основных постах, потому что здесь стоит программа, ну, рубеж, которая важна для общей базы национальной полиции. И я думаю, что постоянно и постепенно, когда у нас везде уже будет задействована патрульная полиция, мы будем перекрывать все трассы международного и национального уровня Украины. Это важно. Это будет где-то около до конца мая. И до конца мая вся служба, уже державная служба автоинспекции, будет по всей Украине уже ликвидирована. С сегодняшнего дня ни один гаишник не будет стоять на трассах Львовской области. Все трассы, около 500 километров, будет перекрывать патрульная полиция. ГАИ, как такова служба, ликвидирована. Все сотрудники ГАИ, которые остались, они пройдут очень жесткую аттестацию. Аттестация пока не закончилась. Аттестация – это очень сложный процесс. Вы, наверное, знаете, что мы привлекли большую часть гражданского общества на аттестационных комиссиях. Я очень благодарна им. Хочу тоже поблагодарить аттестационных комиссий в Хмельницком. Они уже сегодня начали работать. Я уверена, что мы вместе все поменяем абсолютно. Конечно, люди, которые выпивают, люди, которые занимаются крышеванием, конечно, люди, которые занимаются вымогательством, конечно, люди, которые нечестные, недобросовестные, им места национальной полиции нету. Они не могут служить украинскому народу. Вот это наша самая главная задача – бороться против криминала очень жестко и бороться против вот таких людей, которые реально оскверняют труды национальной полиции Украины. Епідемія поширюється. Відсоток відсутності школярів на уроках у навчальних закладах Львова збільшився, кажуть в управлінні освіти. Якщо минулої п'ятниці не було чверті школярів, то вже сьогодні немає й половини класу. Згідно з останньою інформацією, на Львівщині у 19 людей, які лікуються у медзакладах обласного підпорядкування, підтвердили грип типу AH1N1, тобто свинячий грип. В Україні епідемію грипу та ГРВІ оголошено у Донецькій та Рівненській областях. До епідемпорога наближаються Львівська, Вінницька, Херсонська і Чернівецька області. Згідно з останніми офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, з початку епідемсезону в Україні померли 72 особи. Заступник державного санітарного лікаря Львівської області Олег Когут каже, епідемія прогресує. Лікар рекомендує закривати навчальні заклади якнайшвидше. На третьому тижні цього року ми маємо подальший ріст захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо брати загалом в області, то цей ріст становить 1,6 рази. В абсолютних цифрах це понад 7 тисяч чоловік, а якщо брати кількість захворілих в області, то це 18 382 особи. Подібна ситуація спостерігається і в місті Львові. Ми теж маємо, на жаль, зростання кількості захворілих, і минулого тижня захворіло 6029 осіб, що майже на 1500 більше, як за попередній місяць. Посміхніться, вас знімає прихована камера. За прикладом європейських міст, у Львові впроваджують сучасну систему відеоспостереження. Завдяки їй планують стежити за ситуацією на вулицях міста. Основна мета проекту – зробити Львів безпечнішим. Як працює така ініціатива та чи подобається вона львів'янам, дізнавалися наші журналісти. Ось на цьому відео видно одну з центральних частин міста. На таких моніторах можна побачити хуліганство, неправильне паркування та інші порушення. Завдяки камерам жити у Львові стане набагато безпечніше, переконані координатори проекту «Встановлення у місті цілодобової системи відеонагляду». Запровадили таку ініціативу минулого року. Станом на сьогодні вже встановлено 50 камер, які відслідковують події та масові заходи, а також фіксують порушення, що відбувається в основному у центрі міста. Ми отримаємо інформацію на гарячу лінію, і там, де маємо встановлені камери, ми в першу чергу, звичайно, що можемо реагувати. Місто встановило своє оптоволокно, тобто є об'єднано силові структури і місто,
Відповідно, ті ж камери бачать силовики, бачить Національна поліція, бачить Служба безпеки. Відповідно, кожна структура бере те, що їй є потрібно з даної інформації. Слідкують за ситуацією у місті і працівники муніципальної дружини. У ситуативному центрі диспетчери відеомоніторингу відстежують ситуацію, намагаючись попередити хуліганські дії та різноманітні злочини. Ситуативний центр працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень, всі свята. Ми співпрацюємо з гарячою лінією міста, співпрацюємо з поліцією. Наше обладнання, яке зараз є встановлене, є на сучасну, в принципі, по останнього зразка, з над великим розширенням. Можна, в принципі, збільшувати, зменшувати, коригувати зображення, в принципі, до того, як визначати навіть особистість, які там люди ходять і так далі. Місцеві мешканці до такої ініціативи ставляться з розумінням. Більше того, багато хто звертається із проханням про встановлення відеокамер на їхніх вулицях. Люди розуміють, що відеоспостереження насамперед – безпека. Я думаю, що, в принципі, непогано, якщо, наприклад, там будуть фіксувати якісь злочини, напевно, в тому плюс буде. Правильно, щоб була інформація. А так, знаєте, нема навіть до кого звернутися. За це, щоб був порядок, щоб наглядати, звичайно, щоб були камери встановлені. То буде для всіх чудово. Можна буде любу якусь ситуацію подивитися, вкрав, обікрав, ще щось там вбив. Як буде відеоспостереження, буде дуже добре. Цьогоріч організатори планують закласти у міський бюджет розвитку гроші на встановлення ще 200 таких відеокамер. Загалом міська програма передбачає близько 1500 камер спостереження. Олег Галів, Іван Мазуренко, НТА Новини. Пролітав метеорит. Львів'яни збентежені. В небі над містом побачили нетиповий яскравий об'єкт. Кажуть, впав метеорит. Астрономи заспокоюють. Небесний гість дійсно прилетів, але не метеорит, а лише його мала частинка. Та й не впав, а згорів в атмосфері. Над Львовом витав лише його яскравий спалах. Що це було? Львів'яни обговорюють невідомий яскравий об'єкт, який бачили у небі над містом. Чи то НЛО, чи невідома комета, камера спостереження приватного будинку у Брюховичах навіть зафіксувала падіння яскравої зірки. Не метеорит, як думали львів'яни, а лише його маленька частинка – боліт. Справді пролітав над містом і згас над Брюховицьким лісом. Небесний гість згорів ще в атмосфері, а ми бачили лише його яскравий спалах. Тому ані воронок, ані шкоди нікому не завдав, пояснюють астрономи. В небі над Львовом спостерігали боліт. Так, судячи по запису з спостережної камери, це міг бути боліт. Хоча є інші версії, що це міг супутник давати такі дзеркальні зайчики, які можуть записи на камери виглядати як проліт боліду. Підозра немає яскравого сліду. Що таке боліт, напевне, всі знають, це яскравий метеор, який влітає в атмосферу. Це метеорне тіло таких малих розмірів, кілька сантиметрів. І згоряючи в атмосфері, він може пролітати навіть із звуком. Причому, що він залишає слід, який можна спостерігати від хвилини до навіть десятків. Звідки прилетів небесний гість і що за зірка, львівські науковці не можуть з'ясувати. Відстежити рух боліту практично неможливо. В даному випадку, очевидно, цей боліт не долетів до землі, якщо це боліт. Вже по тому запису, який виставлений в YouTube, видно, що він згорів достатньо високо. Хоча б сказати по тому запису, навіть в якій частині неба, на якій відстані, дуже складно. Сліду на землі львівська зірка також не залишила. Спогад про неї зафіксували камери, ну а романтики-очевидці, можливо, навіть встигли загадати бажання. Хто ж не побачив, експерти радять вставати раніше, зараз триває метеоритний дощ. І о 5 ранку боліти часто можна побачити в небі над містом. Ірина Матвіїв, Іван Мазуренко, НТА Новини. Їхали в Черкаси, опинилися у Львові. Польські актори із міста Бидгощ цими вихідними завітали до України. Спільно із черкаськими школярами сусіди мали ставити спільну двомовну виставу. Однак до Черкас актори так і не добралися. Через оголошений карантин у школі дійство довелося відмінити. Проте актори не розгубилися. Свою виставу вирішили показати для львів'ян у театрі Заньковецької. Як все було у сюжеті наших журналістів. Так що більше від себе і буде... Добре.
Більше від себе такі настанови та поради молодим акторам дає перед спектаклем режисер. Сьогодні усі вони приїхали до Львова, хоча мали бути у Черкасах. Але туди так і не дібралися, бо у школі раптово оголосили карантин. Відтак черкащани приїхали до міста Лева. Ми знайшлися в такому становищі, ну, що робити далі, чи залишатись у Львові, чи ми вже купили квитки. Ми вирішили зробити захід у Львові. Так? Тут діти з Черкас нас дуже підтримали, вони приїхали, були готові приїхати, і завдяки тому відбувся захід у Львові. Та школярі не засмутилися. Камерна сцена театру Зеньковецької для них справжня розкіш. Єстечме у себе, вдома, самі свої. Я, жона, діти, самі у себе. Тема, яку зачіпають актори у виставі, є актуальною. У спектаклі йдеться про те, як дім поділили на кордон. І для того, аби потрапити в іншу кімнату, потрібно платити мито. Мені вистава дуже сподобалася. Сподобалося те, як ми її ставили. Сподобалися ролі. По-перше, вона дуже актуальна для сьогодення. По-друге, в ній розглядаються ті проблеми, ну, які реально можуть бути порушені в сучасному світі. Та що найцікавіше, у виставі немає мовних бар'єрів. На сцені актори розмовляють як українською, так і польською мовами. 85% лексики. 85% лексики наших мов є схожими. Очевидно, ми можемо розмовляти між собою, не переходивши на іншу мову. І тому саме спілкування не було важким. Можливо, тому, що ми є сусідами. Ми навіть маємо подібні погляди на сьогодення. Це дуже допомогло нам. Думаю, нам вдалося зіграти добре. Польські актори приїхали із міста Бидгощ. Саме це місто вважається побратимом Черкас. Двомовну виставу «Будинок на кордоні» школярі вже ставили разом у жовтні. Тоді спектакль був високо оцінений Національним культурним центром Польщі. Бо я сам дуже задоволений. Натомість я дуже задоволений виставою. Якщо говорити, чому ми обрали саме цю виставу «Мрожика», нам здалося, що вона є дуже актуальною навіть для України, і це вдалося підтвердити українській молоді. Я не бачу різниці між професіоналами і аматорами. Актор або є актором, або не є. І я бачу по людині, коли він ним є. Сама вистава – справа не з легких. І попри те, що на репетицію у них був всього лише день, зі своїм завданням актори справилися на відмінно, зізнаються глядачі. Їх сьогодні було не густо, бо організатори через брак часу не встигли набути виставі розголосу. Сподобалася щирість і безпосередність гри акторів, які взялися за дуже актуальну тему. Ми живемо в цьому світі, і невигаданий матеріал – це є дійсно нібито і театр абсурду, а насправді це абсурд є життя. Виставу відіграли, а на черзі інші. Автори проекту «Спільнота із Бидгощі» вже планують братися за нові спектаклі. Обіцяють навіть зіграти разом українські твори. Марина Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини. Два свята в один день. 25 січня в Україні християни відзначають День пам'яті святої мучениці Тетяни. Її прийнято вважати покровителькою студентів. А ще в цей день спостерігали за природою, аби знати, якою буде весна. Вважали, що дівчинка, яка народилася в Тетянин день, буде гарною господиною і таку в будь-якому разі візьмуть заміж. Про прикмети та традиції свята розкажуть наші журналісти. Студентка Тетяна сьогодні з самого ранку отримує повідомлення із привітаннями. Те, що 25 січня ще день студента, дівчина знала. Каже, є привід і свої іменини відсвяткувати, і з друзями весело провести час. Зазвичай збираємось з групою десь вже під час навчального процесу, зараз канікули, тому ну, як коли, як випадає. Сьогодні, наприклад, мабуть, зберемося все-таки десь разом, поспіваємо під гітару, посидимо, поїмо, отак, по-студентськи святкуємо. За православним календарем 25 січня – день пам'яті великомучениці Тетяни. Народилася вона у римській сім'ї. Коли досягла повноліття, вирішила присвятити себе Богу. З того часу вона почала робити лише добрі справи. Духівник Богдан Луковський розповідає, мучениця Тетяна також вважається покровителькою студентів. Відтак гучним святкуванням можна знайти альтернативу – молитва та добрі справи. Християнське розуміння святкування – це не перше є молитва і, напевно, наслідування тих вчинків, що робила свята. От свята великомучениця Тетяна, вона багато робила добра, добрих діл. Допустимо, вона ходила в лікарні, допомагала хворим, відвідувала в'язнів, також відвідувала вдів. Те, що 25 січня – день студента, знають не усі. Та й в Україні він не прижився. Більшість студентів схиляються до Міжнародного дня студента 17 листопада, а січневе свято вважають російським. Сьогодні день студента, по-моєму, в десь листопаді день студента. Ну, напевно, для тих, в кого сьогодні іменний день, то для них свято, а так, то звичайний день.
сказати чесно, взагалі не святкуємо. Ну, так як нашою компанією, то ми не даємо того свята такого особливого значення. День студента та день студента. Я взагалі не святкую цей день. Ну, через свої релігійні переконання, от я просто уникаю це свято. Ні, ну це просто звичний день і все. Майже 15 років тому учасники революції на граніті виступили з ініціативою відзначати День українського студента 2 жовтня, бо саме тоді, у 1990 році, почалося студентське голодування. Але ініціативу чомусь так і не втілили у життя. Відтак своє професійне свято українські студенти святкують двічі, та й то одне із них запозичене з Росії. Святкування як Дня студента, будемо сказати, ми запозичили з Російської імперії. Воно поширилося на наші терени з Російської імперії. З тих часів, коли цариця Єлизавета Петрівна заснувала Московський державний університет. Тож і святкувати українцям цього дня як студентського не радять, а от дослухатися до народних прикмет навпаки потрібно. За народними повір'ями, якщо на Тетянин день народиться дівчинка, буде гарною господиною та обов'язково вийде заміж. Існували також прикмети на погоду. Якщо 25 січня вигине сонце, весна буде ранньою. Якщо йтиме сніг, на дощове літо. А тепла заметіль віщувала посуху і неврожай. Мар'яна Оленська, Олег Возний, НТА Новини. Віддам котика у добрі руки. Кафе «Зоокафе» на вулиці Коперника, 11, припиняє свою діяльність. Заклад працюватиме ще 5 днів, до 31 січня. Далі власники кафе переїжджатимуть до іншого міста, а бізнес принаймні тимчасово закриють. Власниця кафе Тетяна Годок переїхала до Львова із окупованої Ялти близько року тому і відкрила перше у Львові кафе для тварин. Концепція закладу передбачала, що люди матимуть змогу приходити туди погратись із котами, випити кави та поїсти. У кав'ярні наразі живуть 10 котів. Пухнастиків власники кафе брали із притулків для тварин або у волонтерів, деяких взагалі знаходили на вулиці. А зараз просять розібрати їх по домівках. Це вся інформація, яку підготували для вас наші журналісти. Я з вами прощаюся до завтра. Не перемикайте. Хотіли, маєте. Львівські Карпати нарешті можуть народити форварда. Не свого, а заморського. Найбільш проблемна позиція найближчим часом може бути закрита. З командою вже тренується нігерійський нападник. Імені та прізвища майбутнього Леодора в клубі не назвали. Але за неофіційною інформацією, яку нашептали нам наші друзі в клубі, якщо хлопець пройде медогляд, бігатиме у зелено-білій формі. На збори з новим керманичем. Команда Олега Лужного відправилась на турецьке Середземномор'я, де до 7 лютого буде проводити свій перший навчально-тренувальний збір. На перший етап підготовки до весняної частини сезону наставник львів'ян взяв з собою 19 гравців. Пізніше до команди приєднаються воротар Роман Підківка, захисник Денис Мірошниченко і форвард Вадим Страшкевич, які зараз знаходяться в розпорядженні молодіжної збірної України. Кажани на коні. У першій грі спареного 8-го туру волейбольної суперліги львів'яни обіграли волейбольний клуб «Вінниця». За 2 дні команди розіграли напрочуд цікаві 9 партій. Перший поєдинок між кажанами та Вінницею тривав 4 сети і завершився перемогою підопічних Яна Суха з рахунком 3-1. Наступного дня гра виправдала всі очікування вболівальників – феєрична і драматична. Підопічні Яна Суха все ж тріумфували і у другій грі – 3-2. Загальний рахунок за 2 ігрових дні – 196 на 166 на користь господарів. Рекордною перемогою франківської «Говерли» над львівською «Галичиною» завершилася 4-та в сезоні з урахуванням кубкового двобою зустріч. Бігмен баскетбольного клубу «Говерла» Віктор Люль-Юрай потужно виглядав на фоні своїх опонентів. У підсумку центровий оформив вражаючий дабл-дабл, додавши до 20 здобутих очок 19 підбирань і встановивши новий рекорд сезону за зібраними відскоками. Такий кураж гравців допоміг ведмедям вирвати перемогу у львів'ян з рахунком 78 на 72. У вівторок, 26 січня, очікуємо хмарну погоду з мокрим снігом та дощем. На дорогах ожеледиться.
Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів морозу. В день стовпчики термометра піднімуться до 1,5 градусів із позначкою «плюс».